мене семеро дітей. Ми біженці, приїхали до міста Белз. Ну, ми спілкувалися з психологами, вони питали нас, які нас. У мене дуже трирічна дитина. Боялася, плакала. Ми коли ховалися в підвалах, він не хотів звідти вилазити. Тому ми дуже раді, що ми сюди приїхали. Тому що там дуже страшно було і ми навіть боялися спати навіть. Тому що це накладає свою травму на психологію дітей, психіку. Працюємо з внутрішньо переміщеними особами, то ми приїхали сюди на одну з локацій, де перебуває багатодітна сім'я. І, власне, ми з ними постаралися поспілкуватися разом, для того, щоб зрозуміти, з якими вони труднощами стикаються, коли вони... Так само нас цікавить їхній психологічний стан, так? Як вони справляються, тобто як вони організовують зараз тут роботу, як вчаться адаптовуватися тут. Так, як я вже казала, що дбаючи про себе, ми маємо сили подбати про інших. І наше завдання, власне, коли ми приїжджаємо сюди, тобто це надати першу психологічну таку кризову допомогу. А вже далі люди можуть звернутися, власне, ось сюди, на гарячу лінію емоційної підтримки, де спеціалісти, психотерапевти, психіатри можуть з ними продовжити цю роботу в довготривалій перспективі. Тому завжди на зв'язку і люди можуть отримати цю допомогу будь-де.